Марафон підтримки вагітних жінок України. Вітаю вас, дорогі жінки, милі матусі. З вами я, Тетяна Мадісон, громадська діячка, багатодітна мама чотирьох діточок, трьох з яких народила вдома, двох в соло-пологах, ведуча семінарів з передачі досвіду природних пологів, авторка курсу «Мягкі пологи в просторі любові». Ми виходимо з вами на фінішну пряму. Це передостанній мій подкаст, яким я хочу допомогти вам підтримувати свій благісний внутрішній стан в період вагітності за будь-яких зовнішніх обставин і впевнено та м'яко зайти у свої пологи, спокійно народити здорову дитину, де б ви не обрали, чи в пологовому будинку, чи вдома, чи там, де сам малюк забажає, чого тільки не буває в той самий день. Це все неможливо без глибинної внутрішньої роботи. На це спрямовані ті завдання, що ви вже чули у попередніх подкастах. Радію за тих, хто їх виконує, бо кожен озвучений людиною в простір намір чи образ набуває своєї сили та підтримки. Від того, що саме ми промовляємо, озвучуємо, зазвичай те потім ми отримуємо в своєму житті. Це добре видно на прикладі пісень. Якщо ми постійно співаємо про те, що все навкруги туга, печаль, усе погано, все пропало, в тих енергіях і перебуватиму. Коли слухаємо чи співаємо життєстверні строки, то вже і настрій піднімається, і робота краще робиться, і жити хочеться. Побачила в нашому чаті питання про пісні, які я співала в окупації, що допомогли тоді не зійти з розуму від швидкої зміни реальності, в якій ми опинилися, підтримувати саму себе, свою родину, заспокоювати молодшу донечку під час обстрілів у найбільш емоційні моменти. Серед тих пісень були пісні сонячних бардів, пісні з улюблених мультфільмів та окремі особисті обережні колискові. І саме про останні хочу розповісти вам окремо, щоб ви могли також створити для своїх діточок, коли вони ще в утробі, або старшим діткам. Моя зарянка часто просить співати їй колискову, її особисту. Дуже уважно завжди слухає кожне слово, відчуває, як радіє, навіть якщо в комнаті темно. Міцно потім обіймає та засинає щасливою усмішкою. В обережній особисті колискові почула, якраз коли була єю вагітна, як про міцний оберіг стародавню традицію, якою користувалася наша прабабуся. Це колискові не про абстрактних котиків чи корабликів, це про саму дитину. По суті, це образ її щасливого майбутнього, який будь-яка любляча матуся в силах скласти, красиво заримувати і потім своїй дитині наспівати. Коли вкладає спати, або коли вона сама просить, та може бути міцною підтримкою в якихось екстремальних ситуаціях, як, наприклад, було у нас. У цій колискові ти загальними фразами прокладаєш її довгий, щасливий шлях. Основні ключові моменти, які ти як матуся чи батько, якщо він буде складати, вважаєте своїй дитині. Тільки уявіть, як би для вас ваші батьки склали таку колискову у вашому дитинстві і співала би вам її про щасливу долю, розкриття ваших талантів, зустріч кохання, міцну родину, здорових діточок, їхніх онуків. І найприємніші моменти, коли ви наодинці, одне для одного, співали б вам її ніжно на вушко. Пам'ятаю, як таку особисту колискову вперше заспівала і для середньої доночки, вже підлітка, що була там з нами в окупації. Ми лягали спати, знову починалася канонада десь за вікнами. Заспівала зарянці її пісні, і потім інтуїтивно слова самі швидко складалися в голові для моєї Євдокії. Повернулися до неї, ми спали там разом, обійняли, почала співати. І для мене то був дуже емоційний момент, бо навіть в темряві побачила сльози на її очах. Пам'ятаю, які думки тоді проносилися в голові. Чого ж я раніше цього не робила? Якщо відгукнулася вам ця історія з оберегами колисковими для своїх малят, спробуйте таку створити для них вже зараз і наспівуйте їм у животику. Поспостерігайте, як будуть реагувати на неї ваші малятка.
що самі відчуєте, коли будете співати їм. Мелодії можна брати з інших пісень чи колискових, які вам сподобаються за своїм ритмом, милозвучністю. Вся суть у словах. На сьогодні це все. Бажаю вам створення яскравих, сильних образів, щасливих життєвих доріжок для ваших діточок. Наш чат пропоную наповнити світлими та добрими піснями, які ви самі любите, які вас надихають, дають добрі емоції та радісні почуття. Давайте зберемо наш спільний плейліст життєстверних пісень та музики для натхнення. З вами була я, Тетяна Мадісон, і до зустрічі в завершальному подкасті «Марафону».